Ми віримо, що якщо в одному місці збираються азартні, допитливі, розумні, креативні люди, з цього обов'язково народжується інша якість. Це має бути нашим внеском в перемогу, і це має бути нашим внеском в успіх країни завтра. The European Union has been supporting your community, media, journalists in Ukraine for a long time, because we believe that your role and the free media are an essential part of a functioning democracy.